вулиця Толстого у Ковелі. Саме тут жив загиблий герой Єгор Лобанов, життя якого обірвалось 28 лютого біля міста Токмак Запорізької області. Своїм героїчним вчинком 24-річний військовий врятував 8 життів. Тож місцеві жителі внесли пропозицію – вулицю, де він мешкав, назвати на честь героя. Натомість топонімічна комісія рекомендувала назвати її вулицею захисників України. Це викликало дискусії серед ковельчан. Втім, місцеві посадовці пояснюють – рекомендація комісії – не вирок. В комісію залучили майже 30 представників нашої громади – це і історики, і краєзнавці, музейники, депутати. Вони напрацювали свої пропозиції, але я хотів би одразу зауважити, що це рекомендації всього-навсього комісії, це абсолютно не остаточний варіант перейменування вулиць. Процедура перейменування, кажуть, довготривала і чимало залежить якраз від жителів Ковеля. Рекомендації топонімічної комісії – лише один з етапів. Свою позицію щодо перейменування вулиць на честь полеглих бійців члени комісії пояснюють так. У нас є вулиця Володимира Кияна, колишня Ватутіна. Тобто троє хлопців загиблих, які загинули в АТО з одної вулиці. Одним назвали, у нас була покійна мама Данилевича. Вона помирала, вона ображалася, чому її сином не назвали вулицю Ватутіну. Подібних конфліктів місцеві урядники не хочуть, бо ж переконані, кожен герой достойний найвищої пошани. І з міркувань етичності до рідних поспішати не хочуть. Тож поки війна триває, для вулиць, які підлягають перейменуванню і де жили полеглі захисники, пропонують більш загальні назви. Дай Боже, щоб ця війна закінчилася на цих героях, дай Боже, щоб більш хлопці наші не гинули. Але не дай Бог, буде двоє-троє. От у нас вже є прецедент, у нас є 40 років перемоги. Наш побратим, який, до речі, з нами балотувався, Валерій Гонта, і він такий достойний чоловік. І ще один хлопчина загинув. От як назвати, розумієте? Тепер справа за ковельчанами. Адже з 1 липня розпочалося громадське обговорення. Воно триватиме до 14 серпня включно. Подати свої пропозиції можна як через електронну форму, яку можна знайти і на моїй сторінці у Фейсбук, і на сайті міської ради, а також безпосередньо через сектор звернень на вулиці Драгоманова. Так виглядає електронна форма для голосування. Кожна позиція тут обґрунтовується. Люди ж можуть її підтримати, заперечити або внести власний варіант. І лише після громадських обговорень буде сформований і винесений на сесію проєкт рішення. За нього голосуватимуть депутати і врешті або приймуть, або повернуть на доопрацювання. Це дорога з Ковеля у село Білин. На неї часто нарікають місцеві жителі, ба більше водії. Адже від населеного пункту до міста всього 7 кілометрів. Тільки от через суцільні ями та вибоїни їхати доводиться щонайменше 20 хвилин. Цьогоріч цьому обіцяють покласти край комунальники. Адже саме на ремонті доріг у селах громади нині роблять особливий акцент. Вже незабаром розпочнуться роботи по ремонту доріг в селах Тойку, Доротище, Білин, Колодниця, Ружин, Городець. Уже оголошений тендер на проведення ремонту доріг в Білинському Старостинському окрузі. В процесі такі ж тендери для Тойкутського та Ружинського округів. Це будуть поточні ремонти. Їх об'єм залежатиме від стану покриття. Там, де є асфальт, будемо відновлювати асфальт. Там, де білощебіневі дороги, будемо проводити грейдерування з підсипкою білощебіневої суміші, щоб ці дороги були якісні, нормальні, прогрейдеровані, втрамбовані, щоб там можна було комфортно їздити. Тим часом латають дороги і в Ковелі. Асфальтування завершили на вулицях Левицького, Гагаріна, 40 років перемоги та Фабричній. Ямковий ремонт виконали на вулицях Грушевського, Шевченка, Заводська та вирівняли дорожнє покриття у центральній частині міста. Також влітку техніка працюватиме на так званому другому Ковелі. Алчевська, Кривенькова, Купріна, Карпенка-Карого, Архипінка теж будуть облаштовані твердим покриттям, так як це було в минулому році. Тобто ми продовжуємо асфальтування другого Ковелю в цілому як мікрорайон. Також дуже багато робіт було здійснено по ямковому ремонту. Комунальники можуть робити паузи через погодні умови, адже у зливи сподіватися на якість ремонту зась. Тож ковельчанам радять не хвилюватися. Заплановані ремонти, певнять, обов'язково виконають.
Ковальські медики одним хірургічним втручанням позбавили хворого одразу двох проблем. До лікарів звернувся 68-річний пацієнт зі скаргами на домішки крові у сечі. У нього виявили кілька рідкісних патологій. У нирці був камінь і пухлина. Захворювання потребувало двох складних і небезпечних для життя операцій. Тож медики на чолі з провідним українським урологом Сергієм Шамраєвим взялися дві проблеми усувати одночасно. За 29 років, що я оперую, у мене це лише третій випадок. Коли ми отримали гістологічне дослідження, то виявили, що це є гемангіома, тобто то пухлина судин лівонирки. Тому, як кажуть, то у цього хворого були всі шанси нирку потирати, і він би стався інвалідом. Операція тривала 3,5 години. Через 3 маленьких проколи хворого одночасно позбавили пухлини та каменя в нирці. Нині пацієнт вже вдома, почувається добре, хоча попереду ще тривала реабілітація. Це лише командна праця разом з адміністрацією, тому що щоб робити такі речі, треба мати дуже-дуже якісну апаратуру, якісну операційну. Пару днів тому прибув на спостереження при УЗД, даних за якусь наявну патологію немає, дещо підвищена ехогенність паранефрів, але по аналізах все дуже добре. Україна незламна. Саме таку назву має виставка у Ковальському історичному музеї. Вона відтворює хронологію подій від осені 2013 року і дотепер. Щоправда, на тлі війни, яка досі триває в Україні, її доповнили новими цінними експонатами. Ось на стіні портрет Валерія Гонти. Це відомий кіборг, який боровся за наші землі ще з 2014 року. Кіборг, який брав участь в обороні Донецького аеропорту. До речі, він з ним навіть виходив на зв'язок, диспетчерський зв'язок, відомий такий бойовик «Моторола», який загинув 2016 року. Військовий помер від ворожих куль на трасі Бахмут-Лисичанськ у травні цього року. Йому було роздріблено кістку і буквально за кілька хвилин він помер. Ми маємо його ремінь бойовий, його шеврон. І, до речі, ось цей прапор, який подарував нашому музею Валерій Гонта, він брав участь у зйомках відомого українського фільму «Кіборги». Воєнними марками сучасності поповнили й колекцію філателії. Та найважливіший, каже працівниця музею, ось цей куточок. Його облаштували кілька тижнів тому, а передав ці речі один із полковників ЗСУ. Це речі військових РФ, які вже горять у пеклі, які чинили звірства в місті Буча на Київщині і в околицях Ніжина. Тут і військовий одяг, і амуніція в крові, і сухпайки, і особисті речі російських військових. І найцінніше з цих експонатів, які є чудовим артефактом вторгнення Російської Федерації в Україну, є ось ця польова сумка сержанта Дрьоміна з повним начинням. Там є опис майна цієї сумки і є все майно. І компас, і курвіметр, і зошити, і олівці, і циркулі. В зошиті перелічений особовий склад роти зі званнями та особистими даними. Також тут представлені уламки зброї. Це вогнемет російський, сучасний, це гранатомет. От, це залишки смерчів, снарядів, міномету. Міни, тобто вся ця страшна зброя, яка зараз використовується на війні. Це зброя 21-го сторіччя. Працівники музею певнять, ця експозиція – підтвердження факту присутності орків на наших землях та їх страшних злочинів. Щоб кожен міг побачити істинне обличчя освободітелей. Українка з автоматом, колося пшениці та інші патріотичні композиції. Це роботи курсанток військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Яскраві полотна представили 24 учасниці у Ковальській галереї мистецтв. Дівчата у вільний від навчання час зробили собі таке хобі, ніби арт-терапію, і почали малювати картини. Ці картини, вони по номерах.
Таким чином дівчата відволікалися від тривожних думок і зрештою з'явилася ідея благодійної виставки. Виставка продаж у нас, кошти збираються для допомоги ЗСУ. Картини вартують від 100 до 500 гривень. Для охочих долучитися до хорошої справи встановили спеціальну скриньку. До слова, у галереї представлені не лише роботи курсанток. Інша частина виставки – робота вихованців Ковальської дитячої художньої школи. Всього ми цього року представили 100 малюнків і деякі вироби скульптурні, об'ємна пластика. Директорка школи каже, цьогоріч вихованцям довелося багато працювати самостійно, бо ж карантинні обмеження та війна внесли свої корективи. Все ж у звітній виставці гідні роботи. Два рази відправляли дві партії таких колекцій на фронт. Тому тут у нас таких військових малюнків практично немає, за винятком двох. Оця композиція така, ангел-охоронець України. України, яка охороняє своє військо, оберігає. Ці картини не продаються, придбати можна лише роботи курсанток. Тож, хто хоче прикрасити оселю цікавим малюнком і водночас допомогти нашим солдатам, ще є час. Виставка діятиме до 29 липня. Надзвичайно радий сьогодні вітати Івана Васильовича у нашому місті. І в нашому. Івано Малюнюк – почесний громадянин міста Коваля. Свого часу чоловік заснував благодійний фонд «Майбутня Волинь-Україна», який чимало допомагав місту та його жителям. Також він створив підприємство «Квантефір», яке стало першою компанією в Україні, яка почала розробку та виробництво сучасного телевізійного радіомовного передавального обладнання. І хоч вже багато років чоловік живе і творить у столиці, його серце тут, на рідній Волині, де він народився і виріс. Із нагоди свого 80-річчя чоловік завітав на гостини у рідний край. Я скільки був і в Америці, в Лос-Анджелесі, в Парижі, де тільки я не був. І я оцінюю, що це край просто чудовий. Тут такі живуть чудові люди, які ніколи не продадуть свою батьківщину, які завжди одного підтримують. Зустріч з ним відбулася в історичному музеї, який, до слова, є дуже особливим для ювіляра. І ви знаєте, що ми тут свято зберігаємо реліквію. Вона зараз у нас представлена в одному із залів. Це сорочка вашого брата, у Малюнюка Івана Васильовича, який загинув, коли йому було 21 рік, у Ковальській в'язниці. Це трапилося ще 1941-го. Втім, Івану Малюнюк каже, що живе за себе і за свого брата. Недарма вони однаково звуться. До речі, в знак пам'яті про героїчний вчинок Івана Малюнюка, який віддав своє життя за батьківщину, у Ковалі його іменем хочуть назвати одну з вулиць. Зустріч же минула в теплій добрій атмосфері, куди завітали знайомі і друзі почесного громадянина Ковеля.